Перший вірш буде печальна п'єса. Мов у театрі грають два актори печальну п'єсу про любов і біль. Наш діалог, мовчу, а ти говориш про те, що рушив вже автомобіль або літак, якому, може, завтра ти полетиш у сонячний Мадрид, прошепотівши, випала та карта, відкривши світ фієсти та корит, ти надішлеш мені одну листівку, який твій сміх, який моя печаль. Напишеш щось веселе, хоч і гірко, ти спробуєш розбавити мій жаль словами щастя. Чи, можливо, інший сценарій нам напише сценарист? Народ з тобою кращий або гірший, та замість мене інший вже артист. Тоді я буду максимум дублером у пристрасній про тебе опереті. Або ніким, хоч був твоїм суфлером в ту мить, коли зіграли ми в дуеті трагедію Шекспіра. Так реально ти говорила ті нестримні фрази. Комедія змінилась на брутальну містерію. Та хто кого образив, вже не згадати. Тож пробач, кохане, відчуй мій поцілунок, дотик ласки. Нам розлучатися, як на мене, рано. Тож будь зі мною, ця любов без маски. Дякую. Вірш називається «Таємниці». Не всі слова говоряться у вічі. Ті таємниці знає лише тишина. Як треба, то спитаєш мене двічі. Змовчать чи ні, вирішувати буду я. Бувають у житті моменти особливі, які нікому і не розповіш. Бо ми тоді були такі вразливі, що й словами того ти не поясниш. У миті ті живемо лише почуттями, секрет від той сховає під покровом ніч. Тоді ж, напевне, обміняємось серцями і вивчимо всі риси рідних нам облич. Про них ще пам'ятати буде вітер і липа, що в садку тоді цвіла, а всі слова, оці, що говорив мені ти, навіки буде пам'ятати душа моя. Останній вірш, який я зачитаю,